Чекали на власні квартири більше 15 років. Інвестори одного з довгобудів у Броварах на Київщині отримали ключі від своїх помешкань. Їхній дім будували півтора десятка років. Тож деякі люди, які вклали у житло свої останні гроші, вже навіть не сподівалися його отримати. Проте рук не складали. Роки поневірянь та боротьби, кримінальні справи. І лише після втручання місцевої влади на будівельному майданчику з'явилася техніка. На урочистому відкритті будинку побувала і наша Ася Хазова. Оксана давно мріяла про власну квартиру у Броварах, та через певний час після того, як інвестувала у квадратні метри, зрозуміла, що втрапила у халепу. Забудовник залишив інвесторів ні з чим, без грошей і власних помешкань. Відчуття, вам чесно скажу, дуже несподівані, адже ситуація в країні вкрай важка. І коли все це розпочалося, і ми зрозуміли, що надії у нас немає на добудову. Постійні звернення до поліції, співпраця з місцевою владою та новим забудовником. Каже, що до останнього не вірила, що будівництво завершать. Проте разом з іншими інвесторами боролася за власне житло. Звичайно, відчуття у нас самі найкращі і щасливі, тому що справді зробити оцю таку велику справу, розрішити ці проблеми, вирішити ці питання, це було архіскладно. Потурбувалася про людей і влада Київщини. Голова облдержадміністрації Василь Володін каже, що такі випадки у Броварах не поодинокі. У місті ще кілька довгобудів. Проте посадовці докладаються до вирішення усіх проблем, аби броварчани якомога швидше змогли оселитися у власні помешкання. Два роки назад ми серйозно взялися, серйозно розпочали добудову. І фактично за минулий рік компанія-забудовник завершила це будівництво. Сьогодні вже люди отримали можливість, ввели його в експлуатацію, цей будинок. Ми сьогодні почали серйозну вже розмову і побачили прогрес по наступному довгобуду, який також є в Броварах. Це інший житловий комплекс «Діамант» називається. Там також люди вже довгі роки чекають. На урочистому відкритті довгобуду забудовник подарував двокімнатну квартиру срібному призеру Паралімпійських ігор 2020 Олексію Федині. Пообіцяв, якщо їхня родина поповниться, тоді сім'я отримає вже трикімнатну квартиру. До останнього моменту я не знав про цей приємний сюрприз для мене і для моєї родини. Це для нас гарна новина, тому що ми тренуємося у Броварах усією сім'єю і хотілося б, щоб ми безпосередній близькості мали змогу тренуватися і жити тут. І поки інвестори довгобуду радіють можливості жити у власних квартирах, у Броварах добудовують школу на 920 учнів. У проєкт вклали майже 350 мільйонів гривень. Вже наступного року діти підуть до нової школи. Ася Хазова, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».